Це неврологічне відділення Полтавської районної лікарні. Воно знаходиться у селі Мачухи. Молодша медсестра Тетяна Півторипавло каже, за півтора місяці це відділення переведуть у Полтаву. Я вважаю, що це неправильно. Хай вона так неврологія остається, і терапію хай відкриють. А того, що людям нема куди лічитися, де капатися, ну що люди робитимуть? Приїжджають із Калашників, із Судіївки, із Шевченок, і Мачухи. Неврологічне відділення Полтавського району, згідно своїх функцій, надає медичну допомогу хворим неврологічного профілю Полтавського району, але не Мачух, Судіївки, Калашників. Це стаціонарна допомога неврологічним хворим всього Полтавського району. Головний лікар Полтавської райлікарні Олег Михетько говорить, з Мачух до обласного центру неврологічне відділення переведуть до 1 жовтня. Медик пояснює причини цього рішення. При ньому повинно бути відділення анестезіології інтенсивної терапії, де воно в Мачух. Палата інтенсивної терапії, де воно в Мачух. Та елементарно, навіть саме просте, саме банальне критерій необхідності стаціонарного лікування. Стаціонарного лікування потребує той хворий, який потребує цілодобового лікарського нагляду. У Мачухах, в тому вигляді, як вони є, навіть чергового лікаря немає. Нині у неврологічному відділенні 6 санітарів, каже молодша медсестра Світлана Орехівська. За її словами, 3 тижні тому всі санітари отримали листи, в яких пропонують посади в інших відділеннях. Наприклад, медсестри і врачі переходять так, як і були на своїй, а нам і нам аналогічних посад не дають. Я хочу робити в неврології. Я вже привикла на своїй роботі. Я вже знаю бабок, дідок. Як з ними поводиться, як їх перестеляти, як, ну, що, все, що треба. Ми не перевіряли, але нам сказали в відділ кадру, що 3 є у хірургію, і одна чи в гінекологію, чи в роддом, ну, одна, і все. Медичний персонал неврологічного відділення не скорочується ні на одну посаду, ні на одну людину. Всіх їх залишають в тих же посадах по тому штатному розпису санітарками неврологічного відділення. І як альтернативу, вже, якщо вони не хочуть працювати в неврологічному відділенні, можуть вибрати собі або кошерське, або хірургічне відділення. Запропоновано просто змінити місце роботи з села Мачухи на Полтавську центральну районну клінічну лікарню в тому ж відділенні. Ольга Гриненко, Сергій Глоба, Сергій Лещенко. Телеканал «Центральний».